Всім привіт! Ви на каналі Citroen Cycling Channel, і я збираюся на Elite Challenge. Побажайте мені удачі і зустрінемося там. Їду, розповім, чи готувався взагалі до Elite Challenge якось специфічно. Я скинув 20 кг. Зараз ось важу, ну на сьогоднішнє зважування важу 80 кг. І білі страждання приносять результат 4 хвилини 49 секунд. Минулого року я зайняв 3-е місце одразу за Дмитром Лахтадиром. Неймовірний результат. 4 хвилини 47 секунд. Перше місце зайняв Олександр Полівода. Це відомий український гонщик. Професійний. Хочу ще розповісти, чим ми займаємося взимку взагалі. Хто може собі дозволити поїхати в Турцію, як наш Артем. Ота Маланя. А хтось вимушений займатися на велотренажері, а також мітапи з гонками на вихідних. Це Денис Батюхов в суботу 8:30, і магазин Лідер проводить навіть пряму трансляцію. І для того, щоб потрапити на цей мітап, треба зайти в Zwift Companion та підписатися на Дениса Батюхова. І тоді він вас запросить до мітапу, і там вже буде гонка. Зараз було проведено декілька пробних тестових таких заїздів, і вже всі майже блохи виявлено, що там і як Zwift робить. Звісно, це все одно ще потребує більшого контролю, тому що датчики від тренажерів до комп'ютера буває там відпадають, але все одно це цікаво. Ти можеш поганятися зі своїми опонентами, якими ти будеш ганятися в сезоні вже зараз через Zwift. Доєднуйтеся. Цікавий такий досвід, і взимку, в принципі, не будете сумувати. Разом з нами будете ганятися. Все, побачимося вже в велобазарі, я під'їжджаю. Здравствуйте. Як братья Вачовські два. Сестри. Ну так. Так, прийшов, досмотрю, Єгор Панченко розмінається. Виграти станок хоче, мабуть. Ось Дмитро, який мене побив минулого року. Друге місце зайняв. Цього року можна перше займати. Олександр Полівода не бере участь. Готовий? Ні, я не їду. Я не готовий, я не їду. Все шкода. Шкода, хотілося б тебе побити. Я даю шанс хлопчикам. Хотілося б тебе побити в цьому році. Ну добре. Ну я маю навазі. Ну це я хочу бити. Або після твого заїзду можемо спаринг маленький зробити. Роберт головний у нас по засіканню дистанції і часу. Ну розповідай, як ти тут цим оперуєш? Нормально, в мене такий стульчик мощний. Ну стульчик це, звісно, дає мені силу. Да. Це дуже просто. У нас тут прога відкрита на телевізорі. На телевізорі ми будемо рогу. Дату народження, а вдруг щось впливає на це, стать.
Ну і потім ми калібруємо станок. Ось. І на всякий випадок ми перед тим, як калібрувати, виходимо, щоб все збереглося, так? Збереглося, особливо вага. І потім заходимо і все відкалібровуємо. Єгор, ми будемо з тебе вболівати. Я знаю, що ти дуже хочеш перемогти. Я знаю, що це твоя ціль. Ми далі дивимось, що у нас буде. Єго! Вже швидку викликали, можете не переживати. Ні, не серйозно. Ні, я просто заїду. Щось сталося не так. Я не хочу себе вбивати, я можу себе вбити, я не буду. Ну що, я зараз прикатаю трасу. Смотри, розкажу тебе трасу. 3 км 200 метрів. Все легко, обманувати на выполаживаниях не нужно, тупо едь ровно. В конце, когда будет 2400-2500, если свежий и чувствуешь, что можешь долго топить, валишь 400+, и все, что вот есть. Если понимаешь, что тяжеловато, ждешь 2700-2800, и тогда уже ждешь 400+, и то, что можешь, до конца уже держишь. Концовку надо валить, и валить хорошо, так как ну, ты тяжелый на самом деле, сравниваю с ребятами, которые по 70 весят. Тебе надо будет держать в конце, чтобы проехать хорошо, минимум 400 ватт и кадром 90. 82 кг у меня вышло. Вот дата, все правильно. Вот так. Худів до 76. То, что показала практика, очень будет тяжело выехать из 6 минут в этом весе. Если выйдешь, я реально охерею, потому что твой потолок и завеса. А что, ты ему руку пожмешь после этого? Якщо выйдет, пожмешь руку? Если он выйдет из 6 минут, я прозрею. Ты все зрозумів, что тебе сказали? Так. 3, 2, 1, поехали. Учасник, наступний учасник, це Віктор Калатай. Для багатьох він не потребує представлення. Це київський балагонщик-любитель, відомий не своїми досягненнями спортивними подіумами, а тим, що він приклав багато зусиль для розвитку популяризації велосипедного спорту. Провели трансляцію багатьох київських гонок. Це Київ Чікен, Київ Фол та Київської Сотки. Це завдяки їм, завдяки Віті і команді його, ви могли бачити ці змагання в прямій трансляції. Крім того, Віття був співорганізатором самої гонки Київ Чікен спільно з Ігорем Кижняком. Зверніть увагу на його форму. Бачите, логотип EXC. Це означає Квіп Децитрон. Це велосипедна аматорська команда, яку Вітя з своїми сокатальцями організували цього року. Дивимося на екран. Позаду майже 1300 метрів і 2 хвилини на секундомірі. Вітя дуже потужно почав. Я так розумію, Вітя хоче вибрати станок. Удерживай скорость. Да, пока просто валяю. Потом на знаки дорожных работ рекорд 4,5. А тут взагалі всі затаїли дихання. Знак дорожних робот. До найкращого результату. Знак дорожних робот 4,55 на сьогоднішній день рекорду. Нажимай. Нажимай! Ещё, давай! Да давай уже! И! Давай! Нажимай! На жаль, поступився 9 секунд на першому місці.
але це другий результат в нашому магазині. Дивіться на екран, загальний час 5,50 секунд. Дуже крутий показник потужності 445 Вт. Вітя, красава! Термінатор! Тепер ясно, що тут на гонках є. Дуже сухе повітря. Важко дихати. Тяжело, тяжело, да? Важко. Там водки слізять. Важко говорити. Ну що ж, є результат, який можна працювати, але не можна вигравати поки. Це друге місце, зараз є перше. Побачив високий пульс у себе, ще на розминці. Ну, це мандражик був, да? Ну, жарко. Може, мандраж. Мандражика вже коли розминався, не сильно було. Але знав, що пульс буде... Ну, покоління людей, яка ходила без шапок, народила покоління людей, які ходять з короткими штанями. У мене носки довгі. Роберта, ти обіцяв Віті подаруночок. Ну, що вам скажу? Челендж так челендж. Мав шанс за щось поборотися. Поборовся поки що в цілому за третє місце, але я думаю, що там ще будуть кращі спроби у людей. Бажаю вам всьому успіху. Ось, я свій челендж проїхав, як міг. Можливо, міг трошки краще, але я це про це вже не дізнаюсь. В цьому році буду тренуватися. Все, вважаю всім удачі. Дали тренувань, приєднуйся до мітапів на вихідних, я вже казав, до яких. Все, підписуйтесь на наш канал. До речі, я думаю, що влог ми будемо продовжувати. Від різних людей у нас є амбасадори в різних країнах. О, Сільвана приїхала. Привіт. Що це такий скут? Що то ти взагалі покупив? Що ти? О, да, ще. Дрища. 50. Тряпка. От не на камеру, ще. 4 секунди.